Любі мої, всім привіт! У нас сьогодні зовсім незвичне заняття, але ви 100% тоді зрозумієте, як наші спікери намагаються добігти, доїхати, долетіти до вас. Ну що ж, я сподіваюся, всі готові, всі нас гарно чують та бачать. Костіко, вже є питання? Прошу, я тебе слухаю. А мене чутно? Ми тебе чуємо, все Дуже. добре, не хвилюйся. Ну що ж, тоді починаємо. З нами в ефірі Ольга Любенко і акторська майстерність. Олечка, доброго вам дня. Ми раді вас вітати. Всім доброго дня, шановне панство. Я навіть додому не доїхала для того, щоб зустрітися з вами. Я дуже рада всіх вас бачити. Сьогодні в нас дуже типова акторська робота, у нас сьогодні схоромовка, але зовсім-зовсім не легкого типу, не ті, до яких ми звикли. Тому я вже прямо зараз відправляю їх в чат і даю вам час підготуватись, добре? Їх не буде дуже багато, але вони всі будуть такими цікавими, скажімо так. Кидаю їх в чат. Так, нагадую, хто не вміє користуватися чатом, будь ласка, пролистуйте декілька разів на ваших смартфонах або на комп'ютері, у вас окреме віконечко буде, і будете бачити всі скоромовки. Всі знайшли чи не знайшли? Костя? Я знайшов. Добре, супер. Тоді у вас є традиційно дві хвилинки. Дві хвилинки ви готуєтеся, потім читаю я, і потім ви пам'ятаєте наше золоте акторське правило – артикуляція нашого все, тобто рухання ротиком. І я вас чекаю. Також готуюся. Так, Вікторія, в тебе є питання, прошу. Це де правило? В чаті. У чаті нашої конференції. Всі знайшли? Ну, покажіть мені лайками, хто знайшов. Бачу, вже Софія Белендій вже готується. Навіть вже по руху твоїх вуз я можу зрозуміти, навіть де ти читаєш. Тоді готуйтеся, будь ласочка. Я вас чекаю, хвилиночка. Вікулечка, ти ще хотіла щось запитати, чи забула ручку опустити? Віка, забула ручку опустити? Я зрозуміла. Ну що, мої любі, пам'ятаємо, щоб прочитати скоромовки, ми піднімаємо ручки. Я вам вімкну мікрофончик, але обов'язково вимикайте, будь ласка, ваші камери. Будемо ближче знайомитись та бачити нові обличчя, сподіваюся, тому що... Але у вас ще є хвилина, тому що скоромовки геть нелегкі. І для того, щоб не збиватися, будь ласка, підготуйтесь. Нехай це буде на пів секунди довше, але підготуйтеся. Я мовчу і, будь ласка, готуйтеся. Так, котіка, давайте пів секундочки. Пані Олю, якщо у вас є можливість, продублюйте, будь ласка, скоромовки, тому що дітки, які під'єдналися трошки пізніше, вони, на жаль, їх не можуть бачити. А я маю на увазі Софію Беленді. Ці скоромовки мають бачити всі. Так, я кинула. Так, це в нас ручки вже, тому що готові. Так, значить, якщо у нас є ручки, значить, у нас є готові люди, неправильно сказати, люди, які вже підготувалися. Пам'ятайте, артикуляція – це рухання ротиком на голосних буквах А, О, У, І, Е. Це обов'язково. Якщо ви не відкриваєте ротика, ви говорите за зубами, ви знаєте все, що за зубами воно ковтається. Це, як правило, з їжею. Їжа потрапляє в нас за зуби, ми її ковтнули, все. Слова не їжа, ми слова не їмо. Я читаю всі скоромовочки, будемо починати. Будь ласка, уважно послухайте. На дворі трава, на траві дрова. Запам'ятайте, будь ласка, не дрова правильно, а правильно дрова. На дровах братва.
ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно, щоб було всім зрозуміло. У Карла корали, у Клари кларнет, Клара у Карла вкрала корали, Карл у Клари вкрав кларнет. У Карла коралів немає, у Клари кларнету немає. З-під пагорба, з-під виподверта, зайчик припод виподвернувся. У мене ще залишився оцей телевізійний голос, тому що в мене сьогодні були новини. Тому читаємо просто чітко. І нас починає Костік. Котіки, на дрова, правильно говорити дрова. Костік читає. На дворі трава, на траві дрова. Ні, неправильно, я ж сказала, зайчики. Дрова. На траві дрова. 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 На дворах братва. Що ти читаєш, Костік, неправильно. Тепер повернись на початок і прочитай, будь ласка, так, як написано. Добре. Повернувся. Давай, На дворі трава, на траві дрова. Ні, неправильно. На траві дрова. На дворі дрова. На дровах братва. Неправильно. От я от говорила, бачите, не поспішайте. І так, на дворі трава, на траві дрова. Дрова на О. На дровах на О на голос, братва. Все. Дрова і на дровах. Окей? Окей. Давай. На дворі трава, на траві дрова. Да. На дровах. Ні, на дровах. На дровах. На дровах, братва. Угу. Да. Далі. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно, щоб було всім... Неправильно. Виразно. Давайте так. Наголос, який я говорю, оце правильні наголоси. Ви наголоси не придумуєте. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно. Виразно, не виразно. Прошу. Виразно. Ми будемо розмовляти і ми будемо вимовляти так правильно, виразно, щоб було всім зрозуміло. Угу. Супер. Час саме довгий. У Карла корали, украли. Ні, не крали. У Клари, я не розумію, що це за слова. Тобі не треба розуміти, тобі треба просто читати. Так я іменно і читаю. Ні, Ніколи таких слов не чув. Я прочитав 2,5 книжки, я не чув ніколи таких слів. Будь ласка, Костік, читай, будь ласка. 2,5 книжки – це дуже-дуже мало. Це дуже-дуже багато. Це 2,5 дуже великих книжки. Костік, будь ласка, читай. Добре. Карла корали, у Клари кларнет. Клара у Карла... Крала корали. У Клари вкрав кларнет. У Карла коралів. Коралів. Коралів немає. У Клари кларнета немає. І легендарна скоромовка. Зайчик припод виподвернувся. Я знаю. Під погреба, під виподверба. Зайчик. Ні, нема. Стой. Під виподверба такого немає словом.
є зовсім інакше слово. Спідпагорба. Ось, тік, читай по складах тоді. Спідпагорба, спідподвиподверта. А, спідпогреба, Стой, стой, Костя, ти що сьогодні? Де слово погреб? Де слово погреб? Ти кажеш спід погреба. Хтось бачить слово погреб, окрім Кості? А, пагорба. Пагорба, Костя. Пагорба. Спід пагорба, спід виподверта. Зайчик приподвернувся. Хорошо, Костик, як правильно, виразно чи виразно? Виразно. Хорошо, прекрасно. І ще одне питаннячко, Костичка, до тебе. Як правильно, дрова чи дрова? Дрова. Все, я спокійний дишею, Костик. Враховуючи те, що ти був перший, на тебе весь удар прийшов. Дякую, Костя, молодець, відпочивай. Олександра. Зараз. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Правильно. Формуйте кулаком. На дворі трава. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Дякую. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти. І так правильно. Так правильно і так виразно, щоб було всім зрозуміло. У Карла корал. Стоп. А знаєш, що ви додаєте свої букви, вірніше, слова в скоромовки? Нічого не додаємо. Саша, наша так багато тексту додала іншого. Давай ще раз скоромовку другу, тільки без не додавати свого тексту. Діти, свій текст ніде не додаємо. Читаємо те, що написано. Давай, Саш, другу скоромовку. Ми будемо розмовляти. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і так виразно, щоб було всім зрозуміло. Отік. А на що ти додаєш слова? Я написала так правильно. Я слово так виразно. Отік, і сьогодні вчимося от читати те, що написано. От просто те, що написано. Давай, Сашенька, ще раз. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно, щоб було всім зрозуміло. Ура, ми не додали свого. У Карла корали, у Клари кларнет. Клара у Карла вкрала корали. Карл у Клари вкрав кларнет. У Карла коралів немає, у Клари кларнета немає. Спід пагорба, спід виподверта. Зайчик виподвернувся. Супер, Сашенька, в тебе була одна велика біда, тому що ти додавала свій текст. У всьому іншому це було все прекрасно. Наступна на Славік. А Славік Соломія. Славік. Дякую, Саша. На дворі трава, на траві. О, ні, неправильно. На дворі такого котик неправильно. На дворі трава. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Молодець. Супер. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно, щоб було всім зрозуміло. Молодець. У Карла корали, у Клари кларнет. Клара у Карла вкрала корали. Карл у Клари вкрав кларнет. Умничка. У Карла коралів немає, у Клари кларнета немає. Спід пагорба, спід виподверта, зайчик приподвернувся. Молодець, умничка, супер. Так, наступна. Ніколи не намагайтеся знайти у скоромовках значення і сенс, тому що скоромовки, вони створені виключно для того, щоб покращити вашу мову і вашу дикцію. Це не про логіку, тому ніколи не намагайтеся знайти логіку в скоромовках.
Наступна у нас буде Соломія. Зараз. На дворі трава, на траві дрова. Стоп. Зайчик, дуже багато слів неправильно перше скоромовця. Не на дворі, на дворі неправильно, на дровах на дворі. Неправильно. Угу. На дворі трава, на траві дрова. Ой. Неправильно, трава неправильно. Ми ж говорили вже скільки разів сьогодні, що дрова – це неправильно. Правильно казати слово «дрова». Дрова неправильно, правильно дрова. Так, у нас десь зникла Соломія. Соломія, ти нас чуєш? Так, на жаль, зв'язочок з Соломією ми втратили. Хорошо, у нас буде, давайте у нас буде Настя. Настя Брезман, прошу. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Молодець. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно, щоб було всім зрозуміло. Молодець. У Карла корали, у Клари кларнет. Клара у Карла вкрала корали. Карл у Клари вкрав кларнет. У Карла кларнетів немає, у Клари кларнета немає. Умніця. З-під пагорба, з-під виподверта, зайчик припод випорвернувся. Молодець! Тільки ви самі себе, от знаєте, як самі собі вставляєте палки в колеса, коли приподвигалися, і ви просто починаєте сміятися, і чіткості вже немає. Але Настя, умічка, на всіх інших було прекрасно. Вікторія, дякую, Настюша. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Неправильно. Що було в скоромовці неправильного? Ставимо скоромовку ще раз, шукаємо помилки. Хто чує помилку, піднімає ручку і вказує помилку. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Зайчик, це вже дві стало помилки. З однієї ми перетворились на дві помилки. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Виправили, дякуємо тому, хто підказав тобі. Далі. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно, щоб було всім зрозуміло. Угу. Умічка. У Карла корали, у Клари кларнет, Клара у Карла вкрала корали, Карл у Клари вкрав кларнет, у Карла коралів немає, у Клари кларнета немає. Умнічка. Якби ти ще ротичок відкривала, коли говорила, просто цінит не було твоїй мові. З-під пагорба, з-під виподверта, зайчик приподвернувся. Круто! Молодець, Вікуля, відкриває ротичка, коли говориш. Пам'ятаєш, що залишається за закритим ротиком, за закритими зубками ковтається. В скоромовках молодець. Каміла, наступна буде Софія. Каміла, прошу. Вікторія, молодець, дякую. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Неправильно. Читаємо скоромовку ще раз. В скоромовці була помилка.
На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. От ви тільки починаєте чуть-чуть подумали, все. Всі помилки забираються. Значить, любі мої друзі, думаємо. Молодець. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно, щоб було всім зрозуміло. Угу. У Карла корали, у Клари кларнет, Клара у Карла вкрала корали, Карл у Клари вкрав кларнет, у Карла коралів немає, у Карли кларнета немає. Та не у Карли, а у Клари ж, ми ж про Клару читаємо, не про Карла. У Клари кларнета немає. Шаломія Стасюк, я ж кинула в чаті скоромовки. Певно від того, що Соломія зайшла знову, в неї був інтернет поганий. Ага, хорошо, зараз тоді одну секундочку, будь ласка, тому що я думаю, що декілька разів кидала, думаю, можливо, це щось у мене. Так, Соломія, лови, будь ласка. Так, і ми дочитуємо скоромовочки. Будь ласка, Соломія. Каміла, прошу. З-під пагорба. Ой, стой. В цьому слові немає букви Г. Ой, букви Г, перепрошую. То не буква Г. З-під пагорба. З-під виподверта. Зайчик приподвипордвернувся. Угу, умнічка, дякую, молодчинка. Софія була. Костік, тобі так скучно, що ти вже і свинюшечкою був, і в окулярах сидів. Софія Белендій, прошу, тебе мікрофончик вімкнений. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно, щоб було всім зрозуміло. У Карла корали, у Клари кларнет. Клара у Карла вкрала корали, Карл у Клари вкрав кларнет. У Карла коралів немає, у Клари кларнета немає. З-під пагорба, з-під виподверта, зайчик приподвернувся. І знаєш, що я тобі скажу? Софія. Це прекрасно! Молодець, прекрасно, була артикуляція. Софія, ти от Софія рухала ротиком на кожній буковці, і тому вона ніде не запнулась і не замнулась, тому що вона все, що вимовляла, воно виходило от на слухача. От звук попадав на слухача. Таким чином Софії не було такого з-під пагорба, з-під виподверта. От неї такого не було, тому що вона рухала ротиком. Молодець, Софія. Соломієчка, ти повернулась до нас. Соломія, прошу. На дворі трава. На дворі, котик, неправильно. На дворі. На дворі. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Котик, не. Дрова, це неправильно. Так, а хто порахує, скільки разів сьогодні сказав? Правильно? Дрова. Ще раз. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Клас, клас. Я сьогодні така зла. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно, щоб було всім зрозуміло. Умнічка. У Карла корали, у Клари кларнет, Клара у Карла вкрала корали, Карл у Клари вкрав кларнет, у Карла коралів немає,
У Клари кларнета немає. Умніця. Під пагорба, з-під виподверта, зайчик приподвернувся. Молодець, Соломія, умніця. Дякую. Терпіння і труд, все перед труд. Умнічка, молодченка, дякую тобі дуже. Соняша? Софія Болендій. Точніше, Софія, не може щось тобі вімкнути мікрофончик. Білівцова. Софія Білівцова, Софія Білівцова. Ти змінила прізвище, ім'я? Да, на Соняшу, щоб не путав мене. Це буде її творчий псевдонім. Да, я його часто беру і ставлю, і тут поставила. На дворі трава. Ти на шо? Дворі. Вибачте. На дворі трава. На траві дрова. На дрова. Все, рахуйте, мене вбила. Кримінальні новини прямо зараз і знімемо. Так, на дворі трава, на траві дрова, на дрова. Та що ж таке? Ти смерті мої хочеш? Ні. Так, на дворі... Давай. На дворі трава, на траві зараз дрова, на дворі... На дровах, братва, ми будемо розмовляти. На дворі трава. На дворі трава. На траві дрова. На дровах, братва, ми будемо розмовляти і будемо вимовляти. Так правильно і виразно. Мені перечитувати. Ага. На дворі трава. Ні, Софія, не надо більше на дворі. Давай ми будемо розмовляти. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти. Так правильно і виразно. Щоб було всім зрозуміло. У Карла корали. Ні, виразно, це неправильно. Боже, ви б знали, як тут люди, просто я відкрила дверцята в авто, щоб не задихнутися тут, не в чаді. І просто як ви бачили, як люди реагують на наші скоромовки. Вибачте. Вони думають, що я... Ну, актори всі такі. Це нормально. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно, щоб було всім зрозуміло. От так. А? Правильно. Ура. У Карла корали. У Клари кларнет. Клара у Карла вкрала корали. Карл у Клари вкрав кларнет. У Карла коралів. Правильно кажу. Правильно. У Карла коралів немає. У Клари кларнета немає. З-під пагорба, з-під виподверта. Виподверта. Виподверта, з-під пагорба, з-під виподверта, зайчик приподвернувся. Ура! Ми строїли, і наконец построїли! Клас, молодець, умничка. Прекрасно. Хто наступний випробує свою долю? Аня. Ніхто, я в це не вірю. Соломія, тебе питання? Соломія, що ти хотіла сказати?
Я хотіла похлопати. Софія? Всім. Всі круті, всі молодці. Так, да, бо пережити такий жах, як і оця скоромовка, то, звісно, треба мати сили. Так, наступне у нас буде Аня. Аня, ти готова? Ми тебе чуємо. Аня не готова. Тиме, ти готовий чи ні? Тимофій, ми хоча б тебе почуємо сьогодні? Думаю, що почуєте. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Нет. На дворі трава, на траві дрова, на дворах братва. Вообще нет. Шанечка, на дворі трава. Ты буковкой читаешь неправильно. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Не, на дровах то неправильно. Правильно кажуть на дровах. Ти ж сказав слово дрова, значить на дровах. На дворі трава, на траві дрова, на дровах братва. Молодець. Це програма логіка. Якщо ви сказали дрова, то значить буде на дровах. Ми будемо розмовляти і будемо вимовляти так правильно і виразно, щоб було всім зрозуміло. О, да. У Карла корали, у Клари кларнет. Клара у Карла вкрала корали. Карл у Клари клав кларнет. Ні, він не вклав. Він не вклав. Він не вклав. Крав кларнет. У Карла коралів немає, у Клари кларнета немає. З вами програма, в якій ми дізнаємось, як Клара у Карла вкрала корали. Розкажіть їм далі, що було. Спід пагорба, спід виподверта, зайчик приподвернувся. Молодець, умничка. Це мені щастя. Так. Міша. Алексеєв Михайло. Хто ще готовий? Соломія, що ти хотіла сказати? А можна запитати питання? Поставити питання можна. Так. А чому у Карла корали, а у Клари кларнет? Котик. Давай розбиратися. Мене звати а не Клара, і я не знаю, що в неї там було. Це після розлучення вони так просто поділилися. От якби там було написано у Ольки корали, я б вам сказала, чого ти є Ольки корали. Не знаю. Кого ще? Кость, що за питання в тебе? Чого зайчик приподвернувся, чи що? Я хотів запитати. Я хотів запитати, а я можу іще з кимось сидіти, наприклад, з молодшою сестрою? Можеш? Якщо сестричка добре читає, то звичайно приходьте. Якщо сестричку цікавить, я попередив. Вона не вміє. Якщо сестричку цікавить, чого зайчик приподвернувся, то, звісно, так. Але сестричці прийдеться тоді вчити все на пам'ять, якщо вона погано читає. Я злогеній, змушу дітей читати. Так, я не розумію, хто в нас не вмикає камеру? І хто такий в нас секретний агент, що не вміє читати скоромовки? Боїться читати скоромовки? Такі легенькі скоромовки. Ну так, да, пані Оля, я за кадром також ледве вимовляю їх. Ось так я готуюся завжди до ефірів, тому що дуже часто хвилювання бере верх, і особливо мої новини, вони такі не про квіточки, на жаль. Тому от мене кожного ранку такі скоромовки.
тому читайте. Хто ще бажає прочитати? Ніхто. Усіх сміливість, як вітром здуло. Я нічого не розумію, народ. Ви втрачаєте можливість покращити свою мову. Славік, що за питання в тебе? Вмикай, будь ласка, мікрофончик. Тож, ми вже вроді всі читали. Так, а ти ручку підняв. Ну, я просто кажу, що ну, я вже читав. Ти крутий. А хтось у нас... Що, пані Олю? Можливо, в когось... Можливо, в когось є якісь питання? Боже, які ідеальні діти. Не питань, не бажаючих. А, Соломії питання є. Соломія, прошу. По-перше, я вже перше запитання задала, а друге, а що це таке ви подверта і приподви подвернулися? Що за... Це питання вже ставив Костя. Я говорила, що це слова, які не мають значення. Скоромовка, вона створена для того, щоб покращувати дикцію. Найчастіше це збіг схожих звуків і букв. Для того, щоб заплутати ваш прекрасний мозок, і тому ніколи не намагайтеся знайти сенс в скоромовках, тому що втратите сенс у всьому потім. А чому тут в кінці лися, а не ліся? Ну, тому що прекрасний автор цих скоромовок захотів, щоб було так. Ну що, пані Оля, я бачу, що бажаючих нас немає, а ви ще додому так і не доїхали. Бачите, яка різниця? Пані Оля в машині після скількох годин робочого дня готова з вами займатися, а ви всі дома сидячи за камерами і за кадром, скоромовки не можете прочитати. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, я присну, я не снюся сьогодні кожному, прийду в сон і буду говорити вам скоромовки у сні. Прикиньте, як це буде погано. Ну що ж, пані Олі, я думаю, що ви нам обов'язково скинете скоромовки до нас у чат на каналі, щоб ми всі обов'язково їх вивчили. Я з вами на сьогодні, дітки, не прощаюся. Пані Оля, гарного вам дня. Рада була вас всіх бачити. До наступних занять. До зустрічі. До зустрічі. Бувайте. До побачення.